головна тема сьогоднішньої гостьової студії – Всесвітній економічний форум, який нині триває у швейцарському Давосі. Зазвичай він не відбувається у січні, але через спалах омікрону форум перенесли на травень. І Україна там в епіцентрі уваги. Серед представників нашої держави на форумі цілий десант міських голів, які приїхали, аби розповісти про наслідки російської агресії в їхніх містах. І зараз із Давосу до нас підключається бучанський міський голова Анатолій Федорук. Пане Анатолій, добрий день. Доброго дня, студія, доброго дня, Україну. Я знаю, що складно було нам узгодити час вимкнення через те, що у вас дуже щільний графік в Давосі, у вас багато зустрічей. Розкажіть, що це за зустрічі, з ким говорили і про що? Ну, давайте кілька слів про сам захід, про сам економічний форум. Поруч з тими глобальними питаннями, які обговорюються на форумі, звичайно, питання України, війни в Україні, відбудови України, що важливо, практично звучить на кожному майданчику, на кожній при кожній дискусії. Що важливо, я думаю, ваші журналісти вже демонстрували, але благодійний фонд Віктора Пінчука організував в так званому російському домі ілюстрацію тих звірств, які робили росіяни і роблять на території нашої держави. І кожен має з різних представників світу можливість ознайомитися і відчути, а саме головне зрозуміти, що відбувається в Україні, яка йде повномасштабна війна, яка йде руйнація, яке йде горе в Україні. Якщо його не зупинити, то воно буде крокувати, на превеликий жаль, Європою і світом. А що стосується зустрічей, планів, я скажу, що попри глобальні питання відбудови, модернізації України, ми, звичайно, намагаємося, як представники місцевого самоврядування, налагоджувати точкові рішення, які дадуть можливість і під час війни забезпечувати життєдіяльність в наших населених пунктах, а саме, що важливо, після нашої спільної великої перемоги відбудовувати наші міста, відбудовувати економіку, розвивати, модернізовувати наші населені пункти. Є охочі інвестувати у відбудову Бучі серед тих, з ким ви спілкувалися? Ви знаєте, я маю констатувати, що ми маємо кожного разу при кожній нагоді підсилювати інформаційно питання України і війни з боку Російської Федерації по відношенню до України. Тому що глобальний світ переймається дещо і іншими питаннями, які стоять на порядку денному. Але, як ви виразилися, той десант, він невеликий, всього четверо міських голів, але разом з тим є політики, представники бізнесу з України, які кожну можливість фактично використовують для того, щоб налагодити таку комунікацію. Ми маємо гучні заяви з боку міжнародних партнерів, що вони всі готові, але ми самі розуміємо, на цьому етапі до практичних кроків ще не доходить. Мова йде лише про напрацювання, про механізми, ті, які будуть реалізовуватися в нашій державі, в наших містах. А ми, з свого боку, як керівники муніципалітетів, користуючись нагодою, що ми в Швейцарії, звичайно, налагоджуємо комунікацію з муніципалітетами даної країни. Маємо кілька напрацювань вже практично через посольство нашої держави, через різні фонди, які опікуються даним питанням, налагоджуємо комунікацію і практичні рішення для того, щоб забезпечувати вже нині функціонування наших населених пунктів. Зрозуміла вас. Росіяни намагалися запустити фейк про те, що події в Бучі – це неправда, що це постановка. Ви, спілкуючись з людьми у Швейцарії, побачили, щоб цей фейк просочився? Тобто, коли ви говорите, вам вірять, чи є таке, знаєте, недовіра, що, можливо, все не так однозначно тощо? Ну, я думаю, що не лише в Швейцарії, а вже на всьому європейському континенті ніхто не вірить і тим більше не довіряє тим вкидам інформаційних, які робить Російська Федерація. А той фактично захід, про який я вже говорив, в так званому російському домі, який організував благодійний фонд Віктора Пінчука, він наглядно демонструє, і кожен може переконатися в тих звірствах, які відбувалися в наших населених пунктах України, які були окуповані або зазнали обстрілів. Тож, ніхто вже не вірить, ні політики, ні рядові громадяни росіянам. І їм вірити не можна, в цьому я переконався. Це однозначно. Яку ви собі ставили мету на цю поїздку, які завдання, і чи вдалося їх досягти?
Ну, ви знаєте, як керівник міста і громадянин вперше на такому заході, через що, можливо, очікування були значно більшими, але ми розуміємо, що для того, щоб досягнути результату, потрібно турувати його і з першого разу досягнути якогось такого явного, великого, чітко вираженого результату досить складно. Все-таки в таких питаннях існує і політика, і певна бюрократія, але ми, як представники місцевого самоврядування, все-таки більш практичніше налаштовуємо місто, партнерські відносини, вони завтра дадуть уже результат, а не перспективна, досить так. Така так, зрозуміла вас. Будь-який довгий шлях потребує першого кроку, тому торуємо його. Дякую дуже, що долучились. Анатолій Федорук, бучанський міський голова із Давосу, приєднався до нашого марафону, який ми продовжуємо.